А зараз, друзі, продовжуючи Вінницьку тему, але трохи з іншого боку, ми запропонуємо пані Софії Мельник поділитися своїми враженнями як керівника громадського центру «Форум». І вона одночасно є керівником відділу інтегрованого розвитку комунального підприємства Вінницької міської ради «Інститут розвитку міст». Будь ласка, пані Софія. Питання. Ви мене чуєте? Чутно добре? Ну, добре чути. Гаразд. Щиро дякую за запрошення. Дивіться, я одразу, я зі своєю презентацією, хоча я пам'ятаю про 5 хвилин, я зараз засічу цих 5 хвилин, і моя тема звучить, ну, ви бачили, як вона звучить? Зараз, секунду. Гадайте, будь ласка. Так. Нагадую одразу все. Моя тема звучить так, громадянська освіта як основа успішної міжсекторної взаємодії. Ну, я додала до цієї теми ще ось що, на прикладі процесу розробки концепції інтегрованого розвитку міста Вінниці до 30-го року. І це новий стратегічний документ міста на наступних 10 років. І в мене є дві тези мого виступу. Перша теза, ну, дуже цікаво, багато, я дуже давно в так званому, ну, в громадянському суспільстві, і я давно є так званою громадською активісткою, і дуже довго спостерігаю за різними, ну, за тим, яким чином намагаються з різних боків розвивати громадянське суспільство в Україні, і я вам скажу, ну, як на мене, ну, якби можна було б і краще. І от я думала, ну, якби, чому, в чому проблема, і, наприклад, оцей процес розробки концепції інтегрованого розвитку, він якось показав інші ракурси проблеми от розвитку громадянського суспільства в Україні. І пан Мирослав Маринович, він дуже гарно сказав про цінності. І от моя теза перша, це посадові особи місцевого самоврядування та державні службовці, це передусім такі ж громадяни, як і підприємці та активісти організації громадянського суспільства, зіст серед статистичними цінностями, компетенціями та нормами поведінки сучасної України. Окрім цього, вони ще й працюють в суворій ієрархії. І це важливо пам'ятати, тому що коли ми говоримо, що ось даємо рекомендації органам місцевого самоврядування чи органи державної влади, ось ви маєте розробити те, організувати те, організувати навчання, організувати семінари, організувати партиципацію, ми весь час забуваємо, що це такі ж самі люди, які у себе на роботі є службовцями, виходять з роботи, і вони так само такі ж самі громадяни, як і всі, і так само переймаються тими ж самими проблемами громади, що і всі. Більш того, вони ходили і в ті самі школи, що і всі інші, в ті самі університети і живуть в ті самі країні, що і ми. Тобто оці наша проблематика оцих цінностей середньостатистичного українця, вона, ну, ну, вона притаманна також представникам органам місцевого самоврядування. І виходить, що що? У нас замкнуте коло. Ми, по ідеї, саме органи влади, вони є більш структурованими, органи влади є більше, ну, мають сталий бюджет, на відміну від більшості громадських організацій. Але, ну, але виходить ті самі цінності. То яким чином ми маємо розвивати громадянське суспільство? І оцей процес розробки концепції показав, що, в принципі, ми можемо почати з обговорення і вирішення от спільних тем, які торкаються розвитку громади. І ви тут побачили, можливо, прочитали, що мається на увазі громадянська освіта, і бачите, це передусім оце залученості громадян до суспільних та політичних процесів. І міжсекторна взаємодія також ви побачили. І от, от з такою тезою, коли ну, мені доручили продовжувати і завершати цей процес розробки концепції, тобто це величезний документ на 180 сторінок розвитку міста на 10 років, я саме з тезою один, ну, якби,
підійшла до цього процесу. І я зрозуміла, що в оцьому ієрархічній структурі найважливіше, щоб саме керівники середньої і вищої ланки показали, яким чином залучати. Або показали своїм прикладом, що вони залучені, вони беруть участь в обговоренні цих спільних тем. І от до чого ми прийшли. Якщо оця картинка, це... власне, директори департаментів, там поряд сидять заступники міського голови і сам міський голова. І якраз ці люди, бачите, в досить такій неформальній обстановці обговорюють проблематику міста і обговорюють спільно з собою в своєму колі, більш-менш довірчому колі, тобто вони одне одного знають, обговорюють, яким чином можна ставити оці цілі і бачення розвитку міста. І виходить, що вони, ми отримували від них фідбек, що навіть при такому розкладі покращилась комунікація між ними самими. Тобто оця теорія, що залучати, що і керівники міста є громадянами, і їх також треба залучати, і також треба налагоджувати комунікацію між ними самими, вона спрацьовує і спрацювала. І коли вже люди обговорили між собою, вони були вже готові, тому що є якесь певне побоювання, типу, а зараз ми розкажемо громадянам, і вони з нас будуть потім вимагати все, що ми їм там наобіцяли. А от коли була вже єдність якась певна серед цих керівників міста середньої вищої ланки, вони вже були готові обговорювати з експертними колами. І вже окремо на окремі конкретні теми. От, наприклад, дана фотографія, це у нас в концепції є 5 візій, одна з них – економічний розвиток. Вона називається «Конкурентоспроможне місто на мапі Східної Європи». І тут ви бачите уже профільні директори департаментів і профільний заступник міського голови, який зараз голова Вінницької ОДА. Вони якраз обговорюють вже з експертами, вони залучили своїх підлеглих і вже організована ось зустріч вже більш детально обговорювати проблематику і цілі розвитку міста на наступних 10 років. І от коли були такі кола, пройдено таке коло по всіх 5 візіям, відбулося також уже на більш широкий загал презентація усіх цих напрацювань вже на міському форумі. Цих форумів було 3. Ну, тобто це така поступова організація і врахування усіх думок усіх. І тепер я вже прийду, дивлюся, що закінчується мій час, прийду до висновків, які були зроблені в результаті от нашої оцеї діяльності, що і та теза якби справдилися, і які фактори є успішною міжсекторальною взаємодії? Це те, що я сказала, органи влади вони більш структуровані, тому вони мають підтримувати розвиток громадянського суспільства, організації громадянського суспільства на постійній основі. Є певна нетолерантність до того, що ці громадські організації нічого не розуміють і так далі, тому має відбуватися ця підтримка на постійній основі щоб сприяти професіоналізації громадських організацій. І більш того, підтримувати на конкретну тему конкретні організації. Тому що наші організації, ви знаєте, люблять різними темами займатися. Потім інший фактор успіху міжсекторної взаємодії – це спільні конкретні теми. Коли дається спільна тема, вибирається конкретна цільова аудиторія, де є фахівці, а не просто зацікавлені громадяни, тоді оця комунікація, вона відбувається ефективно. Потім обов'язкові рамкові умови та стандарти взаємодії. І ці рамкові умови нам були надані, це якби німецька методологія, і виходить тут, що і дорожня карта процесу, тому що цей процес тривав 3 роки, і вона була опублікована, і аналіз стану справ, і обговорення цих результатів аналізу. І що дуже важливо, що
фіксування результатів обговорення в протоколах і публікація цих результатів. Коли люди відчувають, що вони не просто поговорили, а те, що вони сказали, було зафіксовано. І в результаті вилилось цей спільний усім очевидний результат – документ. Це документ, який був прийнятий міською радою. Після оцих всіх-всіх заходів зафіксовані всі обговорення і в результаті от цей документ. І всім учасникам, а тут було близько 500 учасників всього цього процесу, якби відомо, до чого вони всі прийшли і що зафіксовано там щодо майбутнього міста. Що також дуже важливим є, це компетенції в плануванні та організації обговорень. Вони важливі як для органів влади, представників органів влади, так і для самих громадських організацій. Тому що оцих компетенцій, на жаль, у нас досить мало, тому навіть розробити дорожню карту процесу чомусь це поки що залишається досить складним, і в цьому нам дуже добре допомагали німецькі експерти. Ми, слава Богу, методологію взяли, то і будемо користуватися. Дивіться, ще дуже важливо, це якісне фізичне середовище. Ви бачите на цих картинках, що тут світло, гарно, тут рухаються стільці, тут є, бачите, піндошки, тут можна писати, вставати, малювати, говорити, і є простір для неформального спілкування, для оцеї кави. І, як на мене, коли ми говоримо, що от центр перекваліфікації держслужбовців, навіть якщо там дуже якісні спікери приходять, но там таке середовище, в яких ніяк ти новим компетенціям не навчиш. Тому от те, що Вінниця спромоглася створити і підтримувати хаб, тому що це залишається муніципальним об'єктом, є дуже важливим. І я вам скажу, навіть запит на цей хаб більший, не можна сказати, що більше, але дуже великий від самих органів влади, виконавчих органів влади, не тільки від ГО. Оце важливо. І квадрат вже створений на обласному рівні і також має великий попит. І останнє те, що нам якби повезло, це оця третя сторона, яка оці рамкові умови створювала, компетенції передавала і надавала методики і операційні витрати. Я вам скажу, ми часто фокусуємось, грошей нема, я вам скажу, що якщо є оці певна експертність в тому, як організувати цей процес, є певні методики і люди знають з трьох сторін, да, як використовувати ці методики обговорення, фіксування, приведення до спільного результату, тоді відбувається таке, що тоді відбувається оця ефективна взаємодія. Дякуємо, пані Софія. Дякуємо за ваш професійний підхід до цієї комунікації. Дуже технологічна робота, і мені здається, що це дуже гарний приклад для розвитку справ у нашій сфері.